Лише той, хто не боїться пітьми, може лагодити навпомацьки. Володимир Богданович, емоційний дуже матч для вболівальників, для тренерів. Багато сил віддали сьогодні обидві команди, обидві в рівній мірі прагнули перемогти, але нічийний результат. Прокоментуйте, будь ласка, гру. Ну, вже не перша гра, де ми дуже багато сил даємо в боротьбі. Ми граємо на огромному желанні, не вистачає у нас, немножко потерялася гра. Є причини. Говорить пока не будем, но сегодня тоже повлияло на нашу игру и на результат это отсутствие нескольких футболистов. Витяк у нас пропускал по дисквалификации, в последней игре Могильный и Сокол получили, к сожалению, травмы, и вчера затемпературил Воробей. Вот. Ну и по ходу игры, конечно, это была большая потеря, получил травму Крапивную. Да, мы сделали замены, мы сделали перестановки. Но несколько моменты, которые мы должны все-таки улучшать, потому что борьба это хорошо, но нам нужен тот футбол вернуть, который мы играли в Запорожье. К сожалению, как мы только уехали в Запорожье, у нас нарушился тренировочный процесс. И сейчас нужно все это возвращать. Пока не совсем хорошо это получается, потому что мы только вот как два дня перешли на искусственное поле, на ровное поле, где можно готовить команду к игре. Но, к сожалению, этого времени мало. Для нас це фактично перший такий домашній матч, коли команда вже в Києві. В цілому ви задоволені цим стадіоном, штучним полем, яке на стадіоні Лівий Берег? Ну, формально ми граємо вдома, це понятно. Поле хороше для ігри, шикарне. Спасибо, що нам предоставили це поле для так називаємо домашніх ігор. Слідуюча гра, опять же, на іскусному полі. Задача одна сейчас ребят восстановить, потому что третий день, как мы на искусственном поле, два дня потренировались, сегодня сыграли. К сожалению, оно дало вот этот переход крапивного травмы. Надо восстановиться и готовиться к следующей игре. Спасибо. Игорь Викторович, прокомендуйте, будь ласка, сьогоднішній матч. Багато емоцій у тренерів, багато сил віддали футболісти. Обидва, мабуть, розраховували на перемогу, в підсумку нічия. От ваш аналіз сьогоднішнього матчу. Ну так, ви правильно все кажете. Грали дві команди, які знаходяться в середній турнірній таблиці. Відстань 3 очки, тому можна так сказати, гра була за 6 очків, визвали очок. Ми, звичайно ж, як і за простим було хотіли перемогти. Я думаю, в цьому є підтвердженням гра, як ви сказали, обидві команди до останніх хвилин атакували. Були моменти і у одних, і у інших. Ну, але гра закінчилась нічию. Я думаю, що обидві команди не задоволені. Ну, а що поробиш, це футбол, ми будемо працювати далі. Я думаю, що ми награли сьогодні в другому таймі на другий гол, але в кінці це могли пропустити. Тому приймаємо цей результат і рухаємося. Дякую. Лише той, хто не боїться пітьми, може лагодити навпомацьки.